Весілля на краю світу. В Антарктиді одружилися двоє британських полярників. Том Сильвестер та Джулі Баум працюють на британській дослідницькій станції. Молоді побралися після того, як на їхній батьківщині внесли зміни до закону і дозволили реєструвати шлюб на Південному полюсі. Щоб відсвяткувати весілля, чекали теплої днини. Урочиста подія відбулася за 9 градусів морозу. Новоспечене подружжя привітали два десятки колег по станції.